Суд по делу о госизмене Януковича продолжится 17 августа. Сегодня на заседании допросили бывшего постпреда Украины в ООН Юрия Сергеева. Он подтвердил, что Янукович обращался в Российскую Федерацию с просьбой ввести российские войска в Украину. По словам Сергеева, это заявление получило статус официального документа Совбеза ООН. Начебто законный президент запрошує державу надіслати збройні сили для того, щоб навести мир, порядок і таке інше, і так далі. Вони скористалися цим. Російська Федерація. Ця заява, заява протидіяла нашій позиції, що є окупація нашої території. Даними свідчення сторона обвинувачення задоволена, але коментувати покази даного свідка сторона обвинувачення не має права. Тому всю оцінку даних показів свідка буде надана судом.